сироти з особливими потребами – це діти, в яких фактично немає шансів знайти нові родини. Навіть охочі стати названими батьками стикаються з безліччю бюрократичних перепон. Олена і Олександр Славинські всиновили двох дітей. Про те, через що їм довелось пройти, дивіться далі. Коли Олена і Олександр Славинські уперше побачили Мілану в сиротинці, вжахнулися. Дівчинка у свої 2,5 роки важила лише 7 кілограмів. Дитина не ходила і зовсім не розмовляла. Вона не ходила майже, не розмовляла взагалі. Да? І вона, ну і то лі, я не знаю, то лі їх там учать, так що. Вона мені одразу сказала «папа». Подружжя разом уже 15 років, обоє з багатодітних родин. Утім, власних малюків не було. А потім чоловікові почав снитися один і той самий сон. Ось два, мені сніться, чому-то я з дівчинкою маленькою, світленькою, такою, голубоглазою. Попри переповнені сиротинці, родина шукала маля понад рік. Ми зіткнулися з тою проблемою, що на самом деле, как бы не кричалось в округе, что берите детей, помогайте, но детей нет на усыновление практически, очень мало. Мы были просто шокированы от этого, что куда ни звонили, у нас нету детей, у нас нету детей. Не сразу мы узнали, что есть сайт «Сиротству нет». Как-то через какое-то время мытарс, так сказать, по звонков, по всем службам. Нам посоветовали посмотреть на сайте. Мілана була першою, кого подружжя побачили на сайті. Одразу ж зателефонували. На тому боці відповіли, дитина дуже хвора. Утім, Олена з чоловіком наполягли на зустрічі. Казали, шансів, що буде щось з нею толкового, не буде. І фраза, яку нам сказали в дитячому домі, що це дитина, щоб там в селі картошку копати. Після цієї фрази я плакала, ну я довго плакала, неділю точно я плакала. Відтоді минуло 5 років, Міланці вже 7. Вона любить співати, читати та понад усе грати з татом у футбол. Давай. Дівчинка активна, вона навчається у школі для дітей з особливими потребами «Мозаїка». Мілана разом з іншими учнями наприкінці грудня написала листа до Янгола з проханням подарувати їм телевізор. Серед низки адресатів відгукнувся лише один, розповіла співзасновниця школи Ксенія Карбовська. Ренат Леонидович, спасибо вам большое за то, что вы восприняли это письмо, за то, что вы наш рождественский ангел для нас и для наших деток. Із подарунком до школи зайтав директор гуманитарного штабу Рината Ахметова Олександр Вишняков. Школа, в которой обучаются, развиваются дети с особыми потребностями, в том числе дети переселенцев, является в фокусе внимания сегодня гуманитарного штаба Рината Ахметова. На одній дитині Славинські не зупинилися. Півроку тому всиновили Надю. Трагічна доля 7-річної дівчинки вразила родину. Від маленької відмовилися спочатку рідна мати, а згодом і названі батьки. Вони наняли няню і на няню дитину повісили. І тому дитина хотів любви, ласки, тепла. І вона любими способами. А як дитина це проявляє? Яким-то негативним своїм поведінням. Коли пара почула цю історію, забрала до себе ще одну сироту. Я люблю папу і маму. За 6 років існування всеукраїнського порталу «Сирітству ні», створеного фондом Ріната Ахметова, майже 8 тисяч дітлахів знайшли своїх батьків. Тетяна Блінова, Євгеній Якунін. Деталі.